Ганна Кисіль – дипломований спеціаліст в області фізичної культури і спорту, старший тренер групових тренувань. Стаж більше 17 років. Була бронзовою призеркою в командних змаганнях із танцювальної аеробіки у 2001 році. Згодом присвятила себе спортивній діяльності. Запевняє, що тренування поліпшують настрій, самопочуття і зовнішній вигляд. Доброго ранку, друзі! Починаємо день правильно, а саме зі спорту. Сьогодні на нас чекає інтенсивне тренування із нашим тренером Ганною Кисіль. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Які вправи підготувала для нас сьогодні? Сьогодні на тренуванні ми будемо використовувати 5 літер X. В петлях X працюють мишці всього тіла, але акцент ми зробимо на мишці ног. І так, ми починаємо нашу тренуванку з присідання. Приготовились? Начали. Таз відводимо назад. При підйомі повне розгибання тазу. Упражнение выполняем 40 секунд. Хорошо. Дышим. Вдох. Взгляд на точку крепления. Хорошо. Закончили. Итак, вы это упражнение можете выполнять 40 секунд или 20 повторений. Главное, обратите внимание, вы движение начинаете с таза. Таз уводим назад. Голень держим максимально вертикально. И включаем мышцы кора. Пресс у нас всегда в напряжении. І перший мій коментар після першого використання TRX – це що, здається, що є на що покластися, щоб не впасти, але все одно треба керувати так своїм тілом, бо тут ти просто висіти не будеш, а треба займатися. Следующее упражнение у нас будет випад баланс. Вперед, видох. Спочатку ми робимо движение на одну ногу, потім на другу. У мене виходить. Супер! Закончили. Вы можете делать 8-12 повторений и то же самое сделать на следующую ногу. Или выполнять упражнение 40 секунд, этого будет достаточно. Угу. Следующее упражнение у нас overhead. Поднимаем руки над головой. Ой. Вес у вас на ногах. Угу. Корпус вертикально. Движение начинаем с таза. Отводим таз назад, сгибаем ноги в коленях. Спина ровная, шея продолжение корпуса. На подъем делаем выдох. Хорошо, еще. Вдох. Шея, продолжение корпуса, спина прямая. Выдох. Хорошо. В это упражнение можете также делать 8-12 повторений или 40 секунд. И завершим наш сегодняшний комплекс приседанием с выпрыгиванием. Стопы ставим чуть шире таза. Делаем вдох, на выдохе вверх и снова сели. Стопы должны быть в натяжении. Хорошо, еще раз, ноги вместе. Закончили. Упражнение выполняем 8-12 повторений или также 40 секунд. Итак, на сегодня мы завершили нашу тренировку. Наша тренировка состоит из 4 упражнений. Желательно повторить этот комплекс 2-3 раза.